Доброго ранку. В ефірі новини студії Ірина Науменко. Пропонуємо вам інформацію про такі події. Не встигли до пологового. У Черкасах жінка народила вдома. Пологи приймали лікарі швидкої допомоги. Їх встиг викликати чоловік по роділі. Лікарі швидкої констатували стрімкі пологи. Жінка народжувала вдруге. Немовля народилася вагою 4,5 кілограми. Хлопчика назвали Олегом. Мама по роділі повідомила, доньку вже 2 дні як вмовляли їхати в лікарню, адже підходив строк народжувати. Не встигли. Наразі мама і немовля під наглядом лікарів. Не розраховували, да. Ми вже казали за 2 дні, що давай будемо, 2 дні строк пройшов, що давай будемо вести вже в роддом, ну ще трошки. І от трошки, от оце так. Зараз дитина перебуває в задовільному стані. Тільки хочу сказати, що слово «зараз» для лікаря – це не показник. Будемо думати, що все нормально. Тобто стан її не погірший, слава Богу, вона вже знаходиться в стаціонарі, вона знаходиться під наглядом, але оцей проміжуток в 30 хвилин, яку не бачили ми, ні самих пологів будемо, ні стану дитини при народженні, вона, звісно, заставляє нас тримати це на контролі. Торгували хендмейдом на користь безпритульних чотирилапих. Благодійний ярмарок «Весняні барви» проходив у бібліотеці Чижевського. На ярмарку можна було придбати ляльки-мотанки, браслети з вишивкою, іграшки ручної роботи, прикраси для волосся. Всі виручені кошти організатори направлять на придбання корму, лікування та утримання безпритульних тварин, якими опікується громадська організація «БІМ». Ми бачимо на вулицях багато дуже безпритульних тварин, собак, котів, які на даний момент іноді навіть є агресивними. І тоді питання, чому вони агресивні? Тому що, напевне, в них якісь буває людина з ними якось не так поводиться, як це належним чином. І якщо ми забезпечимо їх належне утримання, лікування, ми зменшимо кількість цих випадків негативної взаємодії. Всі кошти, які ми отримаємо від цього ярмарку, ми будемо перераховувати на рахунок БІМу. У нас зараз около 180 собак на вольєрі, ну ми так називаємо наш ветеринарний стенд, вольєр, і 10 котів у нас, кошок. Ну, всіх кормити треба кожен день. Йде в день 1,5 мішка крупи, 10 кілограм фарша, постійно заряджаємо газові балони, постійно потрібні якісь пеленки, тряпки на постілки, лікарства, в основному антибіотики, шприци, перчатки. Відкритий кубок області з жиму лежачи на Кіровоградщині визначили кращих спортсменів-пауерліфтерів. На змаганнях виступали 30 пауерліфтерів. Серед них спортсмени з Бобринця, Знам'янки та Олександрівки. Вони змагалися у 4 категоріях. Серед ветеранів із результатом 150 кілограмів переміг боєць роти патрульної служби поліції особливого призначення Олександр Дмитрук. Абсолютним переможцем кубка став кропивничанин Ігор Германович. Він вижав 200 кілограмів. Серед жінок у вазі до 63 кілограмів не було рівних Надії Кобзар з Бобринця. Начинала я с рукопашного боя, кандидат мастера спорта по рукопашному бою. Ну а именно вот тренажерный зал, где уже силовые упражнения, то это всего лишь 3 месяца, это первые мои соревнования, это для меня такой пробный вариант, дебют. У нас есть и девушки, у нас есть и юноши, у нас есть и мужчины, и также у нас есть хорошая категория, это ветераны. То есть мы приглашаем всех ветеранов участвовать в этом виде спорта, потому что, как говорится, спорту предела возрасту нет. Видавалися ранкові новини. Наступний випуск о 8:30. Дочекайтеся.